Це димохід на 8 метрів. Це Антон. Скажи щось. Подобається тобі димохід? Да. Дуже. І ще подобається котел обичний. Коротше, оце котел. Це його турбіна. Оце йде до автоматики. Автоматика нам регулює швидкість продувки. Потім сам котел виглядає так. Сюди можу заглянути. Там, де колесник, на ньому горять дрова. Ну, тут поганенько видно, коротше. Потім внизу відкривається тут зала. Ми її збираємо і висипаємо. Називається котел Зубер. Є тут термометр, є на автоматиці. Термометр тут йшла обична. Труба не утеплена, ми її вручну утеплили. Там далі оця нержавійка утеплена. Потім тут йде насос, тут група безпеки, якщо що скидає давлення. Крани, це другий котел. Він на менших може температурах працювати, там 30 градусів, той 60-65, ну до 100 градусів той працює. Подача оця сіра, обратка одна, обратка друга. Потім вертається все сюди, ну і коротше тут теплообмінник, він гріється, ми теж його ще утеплили додатковою плитою такою. Ну, от так воно виглядає, коротше, екскурсія завершується. Дуже дякую.